Бойовий одяг пожежного, до цього нам тепер кольорова каска, бронежилет. Обов'язково, тому що реалії життя такі. 17 років у службі Сергій Андрущенко. На початку війни, говорить, був страх. Тепер звикли. В ніч проти 24 лютого, коли Миколаїв бомбардували, був на чергуванні. Найважче було повідомити, знаєте, повідомити рідним, дружині позвонити. Ну, ти розумів, що щось не так, якби, що була така якась така, надія, що не буде цього. Це було таке, як найважче. Страх був, невідомо, що воно, як воно там. Ну, а потім згуртувалося, як то кажуть, і вперед. А що, потрібно ж робити комусь це діло, хто ж буде робити? Військові там, а ми тут. Теж людям потрібна допомога, ми не повинні панікувати. Після виїздів на рятувальників 5-ї державної пожежно-рятувальної частини чекає антистрес. Пес Гриша та кіт Космос. Це наш антистрес, він зі мною з початку війни. Він завжди чекає при поверненню за незвичайну ситуацію та події, він є наша підтримка. Велика кількість викликів зараз – це результати артилерійських обстрілів району, де необхідно гасити пожежі та діставати постраждалих з-під завалів, розповідає начальник пожежно-рятувальної частини Олександр Довгопол. Від початку повномасштабної війни здійснено понад 50 таких виїздів, врятовано більше 25 людей. Найважчий виїзд – це наш був перший виїзд, який трапився після обстрілу 7 березня. Багатоповерховий житловий будинок, була пожежа балконів та квартир, двох під'їздів з 2 по 5 поверх. Було дуже багато евакуйованих людей, які ми врятували ланками ОДЗС, а також вивели на свіже повітря. Потім приступили до гасіння пожежі. Найголовніше, говорить начальник частини, це злагоджена робота підрозділу, взаємопідтримка та допомога один одному. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.